Олесь Гончар. За мить щастя новела. У тропічному місті Рангуні, де молоді, смаглочолі солдати стоять з автоматами на постах у своїй джунгляній зеленавій одежі, в місті золотих пагод, храмів, що підносяться в небо стогами жовтогарячого жнев'яного блиску, в місті, де рано нічна стає. І в присмерках палацу, мов би вихопленого з казок Херезади, майне раптом обличчя з прекрасним профілом камеї, а на сцені, віддані східним розкошам пластики, співають руки танцівниць, тчуть пісню кохання під звуки дивного інструмента, назва якого так і зосталась тобі невідома. В той же Гучий. По тропічному парки рангунський вечір, з фантастикою музики, краси і мрій, під небесних згадала, що ця давня історія, історія інших широт. Літо було перше повоєнне літо, виноградники зеленіли, і перші снопи виблискували в полях. Сліпучий день. Коли світяться стерні, а шляхом, що стелиться з нашого табору до найближчого містечка, артилерійські, трудові наші коні тюпачать. Тільки не гармату тягнуть за собою, не в артилерію впряжені, а в звичайну бочку водовоску. Високо на ній в пілотці, набакириній, в медалях на всі груди сидить діденко Сашко. Артилерист. Про демобілізацію, думає хлопець, не інакше. Бо всі ми в ці дні тільки тим і живемо, що скоро додому, а там кожного з нас жде любов. Того своя, того своя, а кого просто невідома, туман. Насвистує, наспівує бравий водолаз, недбало пустивши через чоло. Пасмо пшеничного чуба, дунайське небо шовками, блаватами переливається, літо горить, пашіє, хмелить хлопця. Яке роздолля навкруги! Під час війни, коли випадало опинитись в горах, скелястих уночі, у хвищу, в завірюху, не раз кортіло йому крикнути, гукнути, гогукнути так. Щоб луна покотилась по всіх Карпатах. Але тоді не можна було, тоді люди жили нижком потайки, покрадьки. Передній край галасу не любить, зате зараз Діденко, виїхавши за межі табору, має волю гогокати на всю душу. го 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 -у! співаєш? сміючись, питає зустрічний водовоз із сусіднього полку. А що, погано? Ні, не погано, так і вовку степу співає. Давай удвох, давай. І вже у дві горлянки. го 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 лунає, розкочується навкруги, аж поки вони і роз'їдуться, а найдальші жінці, випроставшись, весело поглядають на шлях. Ніхто не відгукується на Діденкового гогокання, а хміль сонця нуртує душу, і в голову лізе всяке таке, що чув про любощі фронтові, про знайомства в медсанбаті, а той з місцевими грішницями та ланить же іншим. А йому що йому випадало? Гармату тільки й знав у житті, з нею пройшов півсвіту. Перемісив багнюки. Понад хмарами з нею був, плацдарми тримав. За гарматним боєм ніколи й на дівчат було озирнутись. І ось тепер в'їжджає, Впалаючи літо на своїй водовості, спраглий, самотній. Стерня, свіже литво, полукіпків, снопи і снопи, все виблискує золотом. Все бризкає жнев'яним сонцем. А один полукіпок ще не вивершений, ще без корони, і щось, як живе полум'я, яскраво майнуло зникло за тією золотою спорудою. І ось уже, видно руки загорілі, що довершують свою снопасту працю, ставлять шапкою на полукіпок останнього снопа. І він так весело, задиркувато вгору стирчить. А жниця вийшла із-за полукіпка і ще й звідси, поправляючи снопа, позиркує на шлях до солдата завабливим оком. Так, принаймні йому здається. Ковтина палахкотить на ній, червона, як жар, волосся темніє, вільно спадаючи на плечі, ноги загорілі блищать. Ось уже глек у неї в руці. І жниця, відкинувшись, нахильці з того глека п'є. І навіть п'ючи, вона здається одним оком весело зорить на шлях. Опустивши глек, вона сміливо всміхається до шляху, ніби під'юджує, припрошує тим усміхом табірного водовоза: Іди, напоюй тебе! І ще дві чи три молоді жниці з'являються біля її полукіпка, і давай жартувати, давай підражнювати солдата. Регочуть, на мигах щось показують, спокушають натяками. Але тих він мові не бачить поглядом впився в оту одну, що стоїть поміж ними, хоча й не бере участі в їхніх безсоромних вихилясах, в ту що своєю усмішкою покликала його перша. Насмішниці шаленіють, аж вищать, мелькають пеленами. Що ж ти, мовляв, за герой, що боїшся й позалицятися? «Тпру!» – кидає вішки, зістрибує і вже тріщить супка стерня під чобітьми, жниці, шугають, хто куди навтьоки. Розлітаються зі сміхом, з лукавим переляком, тільки вона одна зостається стояти, незворушно стоїть під своїм тугим золотим снопом. І хоч це ж вона перша посилала усмішку йому на шлях, і солдат біг сюди теж настроєний на веселощі, на пустощі, але зараз сміху не було на її устах, не було жарту в її погляді. Щось інше було, щось інше світилось з глибини аж присмучених карих сонцем налятих очей. Ах, ці очі, що в них затає на безодня жаги й ніжності, ця ковтина червона, благенька, що вже аж розлазиться на смаглому тілі. Ці зрошені, жнев'яним потом, напіввідкриті. Напів оголені перса. Ніщо не боялось його, все ніби ждало цієї миті, цієї зустрічі з ним, ніби навіть довгожданим. Казала на Глечик між снопами, напийся, мовляв. Діденко подякував, але до Глечика не торкнувся. – Звати, як тебе Марічка, Юлічка? Віями на мить затулилась від нього. Лорі, Лариса. Золоту соломинку з нічев'я крутила в руках. Діденко обережно взяв у неї ту соломинку, віддала, не опираючись, лише спаленіла щоками, зашарілася густо, відчуваючи, як дух йому перехоплює ніжністю, взяв руку її маленьку, тверду. У свою велику грубу. Вона не висмикнула й руки, не пручалась, а широко відкритими очима їх налятою, яснотою мовби дякувала, що він з нею такий ласкавий. Лариса, Лариса, стиха повторював він, а вона дивилась на нього так спрагло, ніби все життя ждала саме його. У чорній хвилі волосся, що розсипалось по плечах, помітив срібну ниточку, і це вразило, що так рано її посріблило, яке горе, які смутки, і сповнився ще гарячішим почуттям до неї бажанням оберегти, прихистити її. Були сказані якісь слова, він сказав їх по-своєму, вона по-своєму. І хоч це було, як мова птахів, і говорилося не для того, щоб зрозуміти, одначе й це щасливе лепетання ще більше зближувало їх. Десь косу лунко клепав косар, і перепел профуркотів у повітрі, ніби важкий осколок, а біля неї сонцем пахли снопи, і вона йому теж пахла сонцем і снопами. Руку її все життя не хотілося би випускати зі своєї, безодня очей заваблювала, густовишневі губи були так довірливо близько. Солдат припав до них. Вона ніби тільки й ждала цього пориву, шпарко охопила хлопця руками і відхилена на снопи віддарювала його жаркими поцілунками спраглості, вдячності і відваги. Все таки було живе полум'я, що опалило його, обняло, засліпило. Снопи розлазились, розтікались під ними, як золота вода, п'янили обох, вона лежала горілиць, жарка, незнайома, і очі її були повні щасливого п'яного сонця. Ще не випустив він її з обіймів, як раптом вона шарпнулась. Нажахано скрикнула щось йому за сторогу, і солдат, озирнувшись угледів, як смерть до них наближається у вигляді незнайомого, чорного в жилеці, з блискучим серпом у руці. Догадався, чоловік, бо тільки чоловік міг наближатись з почуттям такої несамовитої правоти, біг просто на Діденка, важко дихаючи. З чорним обличчям, з божевільною каламуттю в очах. Смерть промайнуло Діденкові. Ще промайнуло в одну мить те, що сам бачив недавно. Боєць лежить на винограднику, затоптаний, поглумлений, з перерізаним горлом. Почуваючи за собою зіщулену жіночу постать, артилерист ривком вихопив з кобури свій важкий трофейний пістолет. Пролунав постріл. Того ж дня Діденко вже сидів на гауб вахті. Гауб-вахта на узліссі стоїть. У минулому ліс цей був власністю якогось графа, а тепер його нібито відкупило за скільки з тисяч пенго наше командування, щоб улаштувати в цьому лісі табори. Тут ми живемо. В глибині лісу вже наша солдатська цивілізація, посипані пісочком алеї, лінійки, грибки, червоні кутки, цілі квартали чепурних, офіцерських та солдатських землянок. І ясна річ, що для землянки гауптвахти, чи губвахти чи просто губи тут не місце, її винесено осторонь геть аж на узлісся. Споруджена на швидкоруч, вона, одначе міцно сидить у землі, ледь стирчить гребенем, присадкувата, темна, лобата, нагадуючи суворість давніх своїх пращурів, один із тих сторожових куренів, що їх колись ставили запорожці де небудь на база в Луку або на вовчих водах. Двері важкі з дубових неструганих обаполів. Засув на дверях і пломба, наче тут склад з вибухівкою, і ніякого віконечка, лише вузенька на дверима щілина, прорізь на амбразуру схожа, щоб миска з пісною кашею раз у день крізь ту амбразуру пролізла. Той перший, що прийшов допитувати Діденка, був певен, що причина всьому вино. Винних льохів у містечку багато. Зараз господарі саме допивають торішнє, звільняють тару під молоде. Трапляється, що й бійці й десь пересидять у льоху в прохолоді найпекучішу спеку. Краще не крути, діденко, в підвалах перед тим побував. І скалками примружених очиць, дрібнозубий допитувач. Проймає Діденка, вважаючи видно, що бачить його наскрізь. Відомо, що вони навмисне споюють наших. Каже хміль винуватий. Хміль, та не той, що ви думаєте, відказував солдат. А який? Який? Ну, не нукайте, бо не поїдете. Спокійно відповідав діденко і не бажав більше нічого для його протоколів розповідати. Хоч як той сікався, а цей сидів, насупившись, а часом навіть починав мугикати пісеньку про Лизавету з кінофільму. Перед землянкою гауптвахти плац. Тобто бура толока, де відбуваються військові наші учби, стоять спортивні пристрої, різні там кобили та козли, через які солдат мусить стрибати, ще далі за толокою скрізь глянеш тропічно зеленіють виноградники, то вже не наша зона. Доки ми муштруємось на плацу, доки впріваємо під нещадним сонцем. Вицибуємо, мов гусаки, сюди туди, в'язень з гауптвахти невідривно стежить за нами. Скрізь не тривають заняття, все виглядає з прорізі над дверима білий діденкий чуб. іноді навіть чуємо його підбадьорливі вигуки Давай, давай, гвардійці! Чи варто й говорити, що симпатії солдатські цілком на боці ув'язненого? Сашко, це ж наш. Сашко, наш славний безстрашний друг артилерист, попав на губу. Має від нас він передачі, має цигарки і ковток із баклаги. Бо що з того, що він під замком, а ти вартуєш його? Хіба ж так просто забути пережити? Адже ж разом було скуштовано і чужих рік, і карпатських туманів? І плацдармів палаючих, де тримались до останнього, розстрілюючи фашистські танки в лоб. Якби воля хлопцям, вони б на певний дня не тримали Сашка Діденка в цьому арештанському курені. Бо чи таке воно й страшне, що він накоїв? Один постріл. А перед тим мільйони, мільярди пострілів було зроблено по людині, не крав? Не грабував, з табору самовільно не відлучався, а що тому ревнивцеві, якого десь чорти під руку піднесли, то не в зуби ж було йому дивитись. Ларисою звати її, це єдине, що знали ми, діденкові друзі, про його любов. А він, хоч теж тільки один однісінький раз бачив Ларису, міг розповідати про неї до ранку. Яка то насолода була, схопившись коло землянки, припавши до амбразури, слухати й слухати крізь ту амбразуру, його спраглі, закохані розповіді про неї, про свою ларисочку. Нам аж дух перехоплювало, коли йшлося про оті снопи золоті, полум'я ковтини, палаючи вуста, а очі, її очі ясноволові, Карим сонцем на ляті. Тільки чому в них були ще й смуток, згорьованість, і вже спільно витворювалось легенду її життя за нелюба віддану, бо ж, напевне, безприданниця вроду тільки й мала, ось і дісталась дукачеві, жмикрутові старому, що світ їй молодій зав'язав. Буйними барвами солдатська уява малювала, як безрадісно жилось за нелюбом молодій жінці, і як потім збурунилась її душа, коли побачила оцього білявого артилериста, що шляхом на водовозці проїжджав. Побачила й з першого погляду він, той, що його мені доля послала. Оце женщина! Ось, за кого варто вогонь і в воду. Так говорилось про неї коло Гаубвахти. Спалахнула, мов полум'я, зневажила всі умовності, безоглядно віддала солдатові свою любов. Він переможець, а вона хіба ж не рівня йому, хіба не здобула перемогу над своїм рабством сімейним, над плітками, забобонами? Хіба не довела, збунтувавши, що свобода й любов для неї понад усе? Не кожному таке випадає, казали діденкові друзі. Це тобі нагорода за все. Орден вічного щастя, жартував котрийсь, а Сашко усміхався. Чули раніше хлопці, що любов змінює людину, що в коханні душа людська розквітає. А тут це диво звершувалось на їхніх очах. Був, як усі, їхній друг і ось враз із звичайного став незвичайним, став щедрим, багатим, багатшим за царів, королів. І це був їхній Сашко Діденко. Наче напоєний чарами, тільки й жив він тепер своїми золотими видіннями, отими снопами. Її красою тільки й ждав, коли вийде з гауптвахти та знов гайне до своєї циганочки. Так він свою мадярочку називав. Головне, щоб водовоску мені знов повернули, казав він до вартових. Одразу ж на галопі до неї. Сідай, моя мила, сядемо поруч на водовосці і гайда через усе місто. Дивіться, це наше весілля. Це вже ми з нею муж і жона. Вартових тривожила його безоглядність. Закон цього не дозволяє, стиха заперечувала йому. Який закон? дивувався артилерист, наче з місяця звалився. Не сміємо брати шлюб з іноземками такий закон. Проти любові закон. Не може бути такого закону, який дурень вигадав. Побачите, я свого доб'юсь. Зауважимо, до речі, що Сашко Діденко виявився в цьому провидцем. Відмінено було цей закон, але сталося це далеко пізніше. Поки що ж неголений, без ременя, походжає у своєму курені невгамовний Ларисин коханець. А розводя ще й на зміну одним вартовим приводить інших, що далі суворіших, декотрі особливо свіжого поповнення стоять на варті строго, статучно, зв'язним не братаються, сказано їм, що вартують важливого злочинця. Яке тут може бути панібратство? Грудка каші, кухоль води, оце тобі належиться, і не більше. І їм аж дивно чути, що він після цього ще й мугикає, ніщо його не страшить, сподівається, видно, що скоро випустять з гауб твахти. Діденко й справді жив у ці дні незвичайно. Оті снопи золоті, вони й вночі у темряві землянки йому сяяли, не підозрював хлопець, які хмари збираються над ним. Той трагічний випадок, що скінчився смертю старого ревнивця в лікарні, незабаром набув широкого розголосу в країні, про нього щинила страшенний галас преса на заході. Бачите, мовляв, який розбій чинять окупаційні війська серед білого дня, нажнивовищі вбивають чесних католиків, гвалтують їхніх дружин. До командування, яке й не заперечувало, що вчинок сам по собі непрощенний, ішли депутації, вимагали винуватцеві найтяжчої кари. Усе складалось не на користь Діденкові. Країна йшла назустріч своїм першим післявоєнним виборам, боротьба партій загострювалась і всюди на розбурханих передвиборчих мітингах вчинок солдата знову був притчею в язицях, про нього галасували до хрипоти. Даремно на одному з таких мітингів на містечковім майдані, де різні партії схрестили свої мечі. Сама Лариса гукала у вічі лідером. «Лицеміри реви, брехуни, це мій гріх, а не його. Її не слухали, а розлючені родичі та родички чоловікові ледве коси на ній не обібрали. І обібрали б, якби не заступився старий священник, душпастер їхній, якому вона перед тим сповідалась. О, м'є вінці Тамор! Що означає, кохання перемагає усе, гукнув він до розлютованого натовпу, і, хоч його й не зрозуміли, але це подіяло, як заклятає, врятувавши Ларису від самосуду. В такій атмосфері гарячі, щодень роздмухувані, коли в дію непередбачено вступили нові сили, коли життя Діденкове вже як соломину закрутило бурями інших пристрастей. Справу його розглядав військовий трибунал. За те, що він вчинив, Діденка було засуджено до найвищої міри покарання, розстрілу. Тепер тільки одна людина в державі могла помилувати його. Справа пішла до Москви. Доки ждали відповіді, Діденка тримали все в тій же землянці на узліссі. Здається, і зараз засуджений, ще не до кінця збагнув, що його жде. Вся ця історія з убивством, судом і вироком стосувалася ніби не його, все сприймалося як тяжке, моторошне непорозуміння, що має ось ось розвіятись. І хоч тепер без турботного мугикання його більше не чули, проте й духом гвардієць не падав. Тримався спокійною гідністю, тільки видно, сон втратив, бо з самого рання, коли ще й заняття на плацу не було, він уже, як штик, стоїть і невідривно дивиться крізь свою бійницю на плац на виноградники. Що ж, був хміль, а тепер похмілля. Одного ранку, коли тільки зазоріло на сході. А хащі виноградників ще темніли у сивих росах, вибрала з тих виноградних джунглів вона. З'явилась, мов би, з силою його уяви викликана, але не уявна, справдішня виринула з туману, з росяної виноградної гущавини. Не пломеніла тільки на ній ковтина, як тоді, була темно вбрана, боса, зарошена. І волосся на голові кучмало снедбало. Опинившись на безлюднім плацу, озирнулась і наче знала давно вже, куди їй треба, попрямувала швидкою, скрадливою ходою мавки просто до бліндажа гауптвахти. Вартовий новачок із числа поповненців, днями лише присланий у полки, був не з тих, щоб підступити незнайомку до об'єкта. Стій, розпатлана, задичавлена, вона зіщулилась і ще більше прискорила ходу стій, стрілятиму. Клацнув затвором, і бровенята його так нахмурились, що не можна було не зупинитись. Певне, хлопчина вартовий догадався, хто вона, став проганяти, і, хоч як жінка благала, заламувала руки, він таки відігнав її геть назад. За табірну зону. Проте й там нещасній жінці, мабуть, чути було, як гатить у двері її в'язень, як аж здригається землянка від його несамовитої грюкотняви, від зливи проклять, що вилітають з амбразури. Цілий день відганяли її вартові, але що відженуть в одному місті, вона виринає в іншому. Шастає, никає, мов приблуда, мов незнищимий дух цих розбуялих і ніби вічно зелених виноградників. Надвечір варту посилили, проте саме тепер, коли в наряді випало бути артилеристом, найщирішим друзям Діденковим, вони, взявши перед розводящим гріх на душу, дозволили закоханим побаченням. Мов з хреста знята. Така була вона, коли під поглядами вартових наближалася до гауптвахти. Для них Лариса не видалась красунею, просто змучена, перестраждала жінка з темним проваллям очей, що горять, як у хворої. А ось йому, Діденкові, була вона зовсім інакша. Бо, припавши до амбразури, бідолаха аж заплакав, заплакав від щастя бачити її. Лариса простягла йому крізь амбразуру свої руки, темні буденні руки, що видно бачили всяку роботу, і він, вхопивши разом обидві, нестямно став обціловувати їх. Вартові з делікатності повідвертались, але все одно чути. То голос її, що лебедів щось ніжне, то голос його, повен жаги і пристрасті. Аж не вірилось, що це ті ж самі вуста, які щойно лайку вивергали, тяжкі прокляття шпурляли всьому світові, тепер гарячим шепотом тануть, захлинаються ласкавістю, соловіною. Зіронько моя, циганочко, ясонько. Оченя моє каре, щастячко рідне моє! Де й бралися в нього грубого артилериста ці слова пестощі, ці ласкаві співи душі, співи до неї єдиної, що й справді мов би, зробила його щасливим, піднесла своєю любов'ю на якісь досі незнані верхогір'я. Що знав він досі, що бачив, чим жив? Вирви та бруд та сморід війни, снаряди тільки й умів фугувати, смерть одну тільки й бачив, а вона, ця любов несподівана, з'явилась, мов з неба, і сонячним духом снопів, подихом самого життя тебе обдала, сп'янила навіки. Вартові через якийсь час стали нагадувати Ларисі, що вже годі, пора, мовляв. Але вона й не чула, аж навшпиньки пнулася, тягнучись усім тілом до амбразури, втопивши в ній своє худе, обвите кудлами лице. Що вона бачила там, сині краплини очей та крутий солдатський лоб, тепер уже пострижений та широкі вилиці посірілі, це й усе, що могла там побачити, а надивитися все не могла. Бо, може, це й було саме те її найдорожче, один тільки раз відпущене їй на землі. Запустивши руки у віконце, долонями гладила діденкові його посіріле в сутінках обличчя, велике, міцне, одне з тих облич, що їх переводять у граніт. Трепетно голубила обома долонями щоки йому. Аж нестерпно було дивитись вартовим на ці розчуленості, дивитись, як зближившись лице в лице, уже плачуть вони обої і він, і вона, наче передчували те, що вже насувалось. Вночі було одержано відповідь: вирок залишається в силі, підлягає негайному виконанню, на очах військ і цивільних. Тепер врятувати Діденка могло тільки чудо. Дощило і передосінні хмари облягали небо, коли батальйони похмуро шикувалися не на плацу, а на іншому глухому узлісі, над яром, щоб разом з цивільними родичами загиблого взяти участь в цьому останньому ритуалі. Представники місцевої влади теж прибули сюди. Всі в чорному, мов би, на знак жалоби. В старих арміях чи десь ще й тепер, перед стратою до засудженого заходить піп або пастор на останню розмову. Тут цього не було, і тягар такої місії ліг на комбата Шадуру, колишнього діденкового командира. Старий артилерист, що відміряв, як і Діденко піс світу разом із своїми гарматами. Де на стволах уже й зірки не вміщались, зайшов до землянки понурий, з опущеними вусами, не знаючи, як вести себе, покашляв і, втягнувши голову в кістляво підняті плечі, присів з краю на холодному земляному лежаку, не знав комбат, з чого почати, як відпускати гріхи цьому клятому діденкові, якого він навіть любив. Адже добрий, надійний був з нього солдат. А тепер ось так обернулось. Згорбившись, стоїть його артилерист без ременя, в безмедальній, напівперезаній гімнастерці, гімнастерці смертника. Невже це прощальна розмова? Комбатові якось і самому не вірилось у реальну доконечність і неминучість того суворого присуду? Але ж доручено, врешті-решт, мусив щось казати. Що їм смертникам кажуть у такий час? Понурився Шадура кумбат, вийняв кисець з тютюном, взяв собі пучку і діденкові подав, і вони мовчки закурили, як наче десь на вогневі між двома боями. Ну, от, діденко, воювали ми з тобою не один день. Воювали на совість, ніхто не дорікне. Я пам'ятаю як отам під дотами, і під верблюшкою, і під бартом, під Естергемом. Усе пам'ятаю. Геройський був солдат. Там куля минула, а тут? Що ж це виходить? На смерть за Батьківщину йшов, а тепер сам заплямував її. Він глянув на Діденка, ждучи заперечень, але той мовчки горбився під накатом землянки, тріщав цигаркою. Що ж ти мовчиш? А що казати? Тисячу разів життям ризикував ти за неї в боях, тисячу разів міг за неї головою накласти, то хіба ж тепер злякаєшся? Якщо справді заплямував кров'ю? Тільки й можна ту пляму змити, хіба не змиєш? І знову ждав діденкової відповідь. Засуджений мовчав, понурившись. Ця жінка, хто хоч вона, чи то у вас аж так серйозно? Діденко спрагло, раз за разом, затягуючись, дотяг цигарку до вогню. Я люблю її. Комбат зітхнув, кашлянув. І знову вони помовчали. Треба ж було їй підвернути з тобі, з досадою сказав комбат. А я не шкодую. Тепер уже однаково шкодуй, не шкодуй. Шадура глянув на годинник. Ви ж мене знаєте, товаришу комбат. Діденко раптом розхвилювався. Вітчизну, те, що є найсвятіше в людини. Хіба я хотів зганьбити, та коли вже так виходить, коли виходить, що тільки смертю й можна ту пляму змити? То що ж, я готовий? За півгодини по цьому засуджений стояв перед військами над яром, і темні хмари пливли над ним. Дочитувалися суворі тиші останні слова. Коли зненацька, пронизливий, як постріл, жіночий скрик вихопивсь десь над виноградниками і розпанахав тишу до хмар, що після цього додати до цієї історії? Як чудо сталося, як здригнулись серця від зойку її, зойку безоглядної туги й любові, і як опустилися дула гвинтівок, і всміхнулись полегшено ті, що прийшли сюди бути свідками страти? І як він, помилуваний, ступив від своєї смертної ями назустріч товаришам, друзям, командирам, назустріч їй своїй безмірно коханій, що, розкинувши руки для обіймів, сяюча, бігла, летіла в щасливих сльозах до нього. І як цілу ніч після цього. Разом веселились війська і виноградне містечко, і найщасливіші в світі він і вона. Та тільки чуда не сталося. Скрик був і хвилинне замішання, і жіноча в лахмітті постать справді була вихопилась з виноградників, майнула перед ошелешеними військами та тільки на мить. Порушений лад скоро було відновлено. Хмари над яром пливли, як і пливли. Сталося все, що мусило статись. 1964 рік Рангун Київ.